Вже 14 років поспіль наприкінці вересня в Дерман з'їжджаються усі, кому не байдужа доля українського слова. Письменники тут зустрічаються не випадково, адже це батьківщина класиків Уласа Самчука та Бориса Тена. Традиційно під час дерманського світильника оголошують переможців обласної літературної премії імені Світочів. Це щорічна літературна премія за прозу, за досягнення в літературі, але саме за прозу, тому що у нас є ще одна премія Валеріана Поліщука, вона дається за поезію. Анна Лимич каже, відзнаку отримують ті, чия творчість тісно переплітається з історією нашого краю. Тож саме за дослідження минулого Рівненщини в книгах «Полісся в народжене слово», «Літературні портрети» та Михайло Яцковський у документах, віршах і листах нагородили Бориса Боровця. Премія зобов'язує. Коли я раніше, так би мовити, був такий собі, писав вірші, прозу, п'єси, то тепер лауреат премії, тим більше Світочів, треба відповідати вже тому рівню. За активну видавничу діяльність премію імені Світочів отримав і Михайло Борейко, адже саме за його сприяння вийшли друком більше 40 унікальних книг. Три унікальних кобзарі і три книги біографічного змісту про Тараса Шевченка, зокрема польського письменника Єжи Інжиєвича і Марії Тишагинян. От за що, власне говорячи, за цю книгу, це була книга року, і за цю книгу я і отримав оцю премію. Що зробить з премією, Михайло Борейко знає, каже, поділиться з вояками, які перебувають в зоні АТО. Саме тема неоголошеної війни з Росією та події, які відбулися на Майдані, стали ключовими під час дерманського світильника. Зокрема, на заході члени обласної спілки письменників презентували збірку «Майдан. Війна». Спочатку ця книга називалась «Майдан». Ніхто ж не думав, що буде ще війна. От, і після того вже я навіть запропонувала поставити крапку, і так вийшла назва «Майдан. Війна». Була ідея зробити книжкою і подарувати бійцям на фронт, щоб вони бачили, що не просто так вони віддають своє життя, щоб вони відчували духовно нашу підтримку як літераторів. До збірки увійшли вірші 30 авторів Рівненщини, серед них і поетеса Ніна Дворницька. Розривається серце від такого надриву, що вмирають герої, бо такі ж умирають у жорстокім двобої, де ось так визначають, чия правда правдіша, чия мова миліша, а проблема одна – стіна. «Стіна» – саме так називається її вірш. Через рифмовані рядки поетеса хотіла донести, що сьогодні найголовніше усім сторонам конфлікту – знайти порозуміння. Стіна, хто має одні погляди, стіна, хто має другі погляди. Між самими учасниками Майдану – стіни, між країнами стоять стіни. Якщо ми не подолаємо стіни, які зведені в сфері якихось духовних стосунків, якщо ми не знайдемо порозуміння, то чи поможуть нам ті стіни, які будуть зводитися просто на фізичному рівні? Вийшла у світ збірка «Майдан. Війна» невеликим накладом, лише 300 примірників, і практично всі вони були передані бійцям в зону АТО. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Од наших